Здоров'я бажаю. Вчора черговий кривавий російський теракт забрав життя трьох працівників транспортного підприємства у Херсоні. Ще троє їх колег поранені і зараз знаходяться в лікарні. Через мінометний обстріл веселого загинув чоловік та поранену жінку. У Антонівці легкі поранення отримав 17-річний підліток та жінка. Мої співчуття рідним загиблих, скоріше одужання пораненим. Російські терористи обов'язково відповідатимуть за кожний свій злочин. Оперативна ситуація. Станом на ранок. Рівень води 37 сантиметрів. У Херсоні вода відступила від всіх будинків. Залишаються підтопленими по одній оселі в Благодатівці та Новогредньовому Бориславського району. Сьогодні у корабельному мікрорайоні дезінфікуватимуть водопровідні мережі. Протягом наступних декількох днів воду можна використовувати лише для господарських потреб. Після завершення цієї процедури вода буде питною. Про це повідомимо вам окремо. Тривають відновлювальні роботи. Сапери вже обстежили 618 гектар території. Комунальники та ДСНС відкачали воду з 68 будинків та підвалів. Енергетики під'єднали до мережі ще 28 абонентів у Херсоні. Прибрали ще понад 21 тисячу квадратних метрів Херсонщини. З населених пунктів вивезли близько 400 тонн сміття. Завершились роботи з прибирання від залишків нафтопродуктів території біля села Зимівник. Для цього було використано 6 тонн реагенту. Дякую працівникам ДСНС. Також вчора до мережі під'єднали головну каналізаційно-насосну станцію Херсону, що раніше була знеструмлена через підтоплення. Нині її роботу відновлено. Працюємо далі. Слава Україні!